Троє іспанських лижників загинули під час сходження лавини у швейцарських Альпах. Снігом туристів накрило на висоті 2,5 тисячі метрів в регіоні Фішер-Альп. Лижників було п'ятеро, двоє вижили. Їх вчасно знайшли рятувальника за допомогою датчиків, які показували місце перебування постраждалих і передавали сигнали тривоги. Синоптики попередили, через потужний вітер і снігопад ризик сходження лавин залишається високим.